Давай, давай. Консерваторія – одна з головних висот на Майдані. Там начебто хтось бачив людей у цивільному зі зброєю. Силовики вирішили, то небезпека, і спробували консерваторію чи то підпалити, чи то захопити. Я знаю, що ще донедавна там були наші хлопці. Будь ласка, прослідкуйте у ту падлюку, яка там стріляє з готелю «Україна». С отеля Украины стреляют, картечью стреляют, снайперы стреляют. Буквально за минут 15 вынесли 3 человек раненых. Друзі, зверніть увагу, будь ласка, на будинок. Київ міськбуд написано за сценою. Там сидить людина. Швидше за все, то снайпер. Будьте обережні, будьте уважні. Київ міськбуд зверху написано. Щоб дійсно знешкодити, щоб нам... А также получил подтверждение информации о том, что сегодняшней ночью здесь работают снайперы, и это видно, так в частности, по крайней мере, несколько таких случаев, когда пули долетали за пределы площади и разбивали какие-то стеклянные части фасадов, витрин, в частности, торгового центра «Глобус», сегодня были нами отмечены. На консерваторії вогонь! Дорогі друзі, які в консерваторії, затушіть вогонь. Ось на 3-му поверсі, якось обережно там, да, переходьте, дуже обережно. Якщо у вас є вогнегасники. Які стоять тут перегляди, тут велике прохання від барикади, яка праворуч біля консерваторії. Треба укріпити там барикади. Лупите их, выбивают сверху. Так а что вы сделали с историчной будівлею, блядь? Всі наші камери бачать, що це не наші. Ух ты, блядь! Дроб'ю хуярять, ніхуя. Дробью хуярят, ебанут. When I come inside, I was saw the guys. One come after me with just. After that, I come outside and saw the other guys who was also with gun. Вот, показывать такую картинку, которую давали вчера, сейчас попросту опасно, потому что в консерватории оборудована уже огневая точка, из которой ведется огонь картечью по правоохранителям, которые базировались здесь, наверху глобуса. Однако после того, как несколько выстрелов едва не достигли цели, правоохранители отсюда ушли, и журналисты в связи с этим также стараются не приближаться туда, в зону обстрела. Я бачу медиків, я бачу, наша бригада побіла. Прикривайте їх. Прикривайте щитами медичну службу нашу. Дорожку не знімай. Прохання
Прохання до киян, кожен, хто скільки може привезти піску, везіть нам пісок. Разом нас буде багато. Скільки можна набрати з собою піску, так само машинами везіть нам пісок. Друзі, ну є гарна новина. Наші хлопці щойно піймали снайпера. Його забрали в штаб. Хлопці, бачимо, що відходить бачимо, що відходить Беркут. Відходить верту жовтневого палацу. Чи це ротація, чи це відкуп, побачимо, зараз як сюди. Також оголошують киян. Нам конче не вистачає. Hundreds of protesters spread along the barricades on Independence Square, throwing whatever they could get their hands on. They targeted lines of security forces a short distance away, standing beyond the range of rocks and bottles. But we also saw one man firing a shotgun. We don't know what he was using for ammunition. Друже, ось лампочки, хлопець підняв руку, дивись. Выстрел, и выцепление становится на одного человека меньше. Майдан потребує також простих електричних лампочок і червоного перця. Червоний перець, чорний перець і просто електричні лампочки. Будь ласка, всі речі, які є, підвозьте сюди до сцени. Або вогнегасники, або те, чи можна залишити воду. Підходьте до сцени, перець є, лампочки є, підходьте. Хлопці, за сценою, друзі, за сценою, будьте уважні, повідомили, що на будинках за сценою є поміщені снайпери, будьте уважні. А ось стоїть на козацькому готелі стоїть. Друзі, якщо є ще... Ні, ви туди не зійдіть, хлопці, ви не зійдіть, прямо не зійдіть, прямо праворуч від пам'ятника засновників. Отряд «Беркута» с глобуса покидает Майдан после того, как снайпер попадает в одного из бойцов. Доктора сюда, доктора! Врача! Йо, пересити.
Всего произвели стрельбу из охотничьего карабина. Калибр, я предполагаю, что 7,62. Ну, естественно, с оптическим прицелом, потому что было несколько раненых конкретно в голову. Отработали снайперы ихние, и вперед пошли, пошла молодежь, старики. По ним никто не стреляет, это абсурд, вы меня прекрасно понимаете. Также появились снайперы уже в отеле «Украина». Там, я не помню, если сверху считать, это третий. Коля! Первым! Все, отлично, давайте уже! Підключаємося до медичної роботи. Майдан потребує вашої допомоги. Медики на інститут медичного освіту долучаються. Вас зберегти елементами десятого на Україні, на другому поверсі, на якому поверсі. На передостанньому, 3 чи 2 метрів потрібно. Ви просто знали. Охороні це кажи.
Потрібна підмога в напрямку Жовтневого. Потрібна підмога до Жовтневого палацу. Друзі, закріпляємося на нових позиціях. Висота Жовтневий, 4 сотні на Жовтневий, на висоту Жовтневського. Нам зараз є два важливих оголошення. Нам зараз є два важливих оголошення. Перше, ті, хто здається, ми її коридор проводимо сюди. Зліва до себе. Робіть коридор. Вліво і вправо. Розійдіться. О, дивіться, дивіться. Во, два, прямо перед вами, нас на барикаді, два. Снайпер, блядь, сука. Де снайпер? На Україні? Так, з вікна. Друзі, слухаємо команди сотників, ніякої самояльності, у вас є десятники, у вас є сотники, слухайте уважно. With makeshift shields. They were gunned down mercilessly. Давай сюда, скорее. Давай, помогаем раненым. Все, туда дальше не пройдешь, давай сюда. Сядь тут, пригнись, куда тебя? Отклонись за железяку. Стреляй. Ох, ебать. Пулями, блядь, слышал? Да. Осторожно давай. Все слышали, блядь, пуля? Металлические, блядь, пули. Пулями стреляют. Роник, добрый там. Еще раненый. Суки, стреляют. Вот так вот там видно. С Украины, да? Скажи, с нашей Украины стреляют. Сразу йде, хто бачить. Я просто на балконе. Они не подают признаков жизни. Ну, чувак.
Протестующие зовут медиков. Я его прострелю, ты пулемет, ты выйдешь? А я? Выйди, суки, палят боевыми исходами. Они палят с Украины или что? Блять, надо вступить через Желтневый, бля, там веш выход центральный, бля. Вступають останні снайпери. Вони зараз, останні снайпери, знаходяться на оцій от лінії міліцейських барикад. Ви бачите, це все люди з рушницями. І знову ті самі жовті пов'язки. Зараз ми спробуємо перейти. Так, ось снайпери відходять. Слухайте, це автомати. Людина веде вогонь з автоматичної зброї. І по ньому, щоправда, також стріляють. Ви бачите, як... Шановні глядачі, таке враження, що застосовують бойові набої, тому що ми бачимо, як пробивають мішки з піском. Не виключено, що це бойові набої. Так, ось, бачите, хлопці відстрілялися і тікають.
плацдарм город. Який дорога найприємніше. Майже. Хлопці, потрібна допомога, хлопці! Хлопці, допомогу! Ty, chodź. No nie słyszałeś?
à des opposants survoltés. Pourquoi vous attaquez maintenant? Non, écoutez, pas d'interview, c'est pas le moment. Il nous faut des boucliers ici, vite. Et faites attention, il y a des snipers de la police là-haut. Нет, видим кровь на боку. Гади далі стріляють, сука. Що святого в них нема, в тих бандюганів, блядь. Hoeveel dodelijke slachtoffers er precies zijn gevallen is nog onduidelijk. Стоял на личном поле, ждал лифта, услышал хлопок, услышал отдачу по пальцам. И не понял, что происходит, потом отошел и все. Я понял, спасибо. Не забирай, не забирай. Хай лежить. Вже давно. Так а чего они валят? Боку профспілок на якомусь будинку снайпер, зважайте, будь ласка, на то. Координатор. Будь ласка, організуйте групу 20 чоловік, перевірте, що за координатор. Якщо наш, хай сидить. Якщо їхній, значить потрібно його привезти до нас сюди в гості. На українському домі, кажуть, є снайпери, на криші сидять. Хлопці, будь ласка, пробираємося туди, уважно дивимося, не підходимо близько. Прикриваємося щитами, особливо медичних працівників. О, жовтневий. Не український дом, вибачте, жовтневий. Неправильно назвали просто напрямок. Їх зараз видно за ялинкою, вони там сховалися. Зважайте. Наші хлопці обезброїли одного із снайперів. Так, внимание, вот их трое. Левее елки, если отсюда смотрим, справа от колоннады Жовтневого палаца. Трое на крыше.
З дахів Жовтневого палацу та готелю «Україна» працювали снайпери. Ось вони сидять на дахах під стінами. Снайперська куля влучила. Нам треба забирати пацанів. Хоч нормально похоронити. Дай Бог, стріж тебе закопається. Що? Дай Бог. Стріляти не будеш. Зараз. Не стріляти, ми по нас не слухають. Має бути білий прапор. Десь, сука, снайпер сидить по-любому. От ще раз не забирайте. Зверху, блядь. Зелений будинок усей. Well, she's just said that there are 6 dead people up there. Not just injured, dead. They said they've been hit by snipers. Вадим, знаешь что, я тебе могу сказать, что вот здесь вот... Ну, поэтому это логично, что они... Хорошо, я на связи. Пусть звонят с эфира. Мне уже звонят с эфира. Алло, я вас не слышу. Друзі, готель «Україна», потрібні медики, готель Да. Я готов. Тому надо точно скукушать, не стріляти, тому що пацани як на ладошки були. Більше 10 пацанів положив там. Тяжело ранені. Це явно не холості патрони, ребят. Ключі, брат. Моя СВДшка має 7,62 калібр. Мужик чи баба, преса? Я подивився. Мужик? Jesteśmy na ostatnim piętrze Pałacu Październikowego. Kilkadziesiąt minut temu manifestującym udało się odbić ten budynek od kilku miesięcy w rękach właśnie ludzi Majdanu. W tej chwili przeczesujemy tutaj ostatnie piętro, bo jak Państwo widzą, chodzimy do sekcji bibliotecznej. Here, a CNN photographer captures the moment when a group of medics is seen helping a man lying on the ground. There is a shot. One medic falls to the ground and tries to crawl away. We don't know if he survived. 18-летнего бойца внутренних войск оттаскивают за... Нам этот пустой сарай, который украинский дом превратил в Беркут, сейчас не нужен. Нам нужно держать периметр. Все активные бойцы с той стороны, со стороны украинского дома. Быстрее, быстрее, хлопцы, быстрее! Не снимайте! А где стрельные? Can you ask him to get the camera? And we can you ask him? Спали точку, чого будеш на сидіти? Каже, треба міняти позицію.
Unser Hotel stand zeitweilig direkt an der Front auf der Institutska. Unser Zimmer im 14. Stock wurde von bewaffneten Regierungsgegnern gekapert. Sie feuerten aus unserem Fenster, bis ein Kommandant sie wütend abkommandiert. Die Presse sollte da nicht mit reingezogen werden. Das Hotel wurde zur Zielscheibe. Trotzdem, über 30 Einschüsse verzeichneten die Fenster. Что вроде как стрелки переходят на гостиницу Украина. Плюс наши там в этих районах, но они говорят, что пока что наблюдать сложно из-за приземленности. Сброшу информацию. Понимать, что снайпера эти стрелки переходят на гостиницу Украина. Наші від, та втікне від вікна того, один з другим, блядь. Хуя? А куди? Не видно нікого. Це не добре, як в кімнату, блядь, любу. Oh, once again they're shooting journalists. Наші світом, блядь, наші від, та втікне від вікна того, один з другим, блядь. Хуя? А куди? Не видно нікого. Це не добре, як в кімнату, блядь, любу. Напряму. Тут погана позиція, що ви? Хлопці, давайте, лишайте нас тут. Погана позиція. Шановні глядачі, я змушений перепросити, вони стріляють не в журналістів, вони стріляють у учасників акції протесту, але це вже, напевно, треба сказати, у повстанців, тому що щойно до нас підбігли люди з автоматами, стали звільнити вікно для того, щоб обстрілювати. Для них просто була незручна позиція, тому вони тут не зупинилися. So, these snipers are shooting not the journalists, but the protesters. These protesters, they have weapons, and just a second ago we see one of them. He had a machine gun, and he was looking for a suitable position here on Ukraine Hotel. Так, в готелі зараз пробігла група людей озброєних, які шукали зручні позиції для вогневих рубежів. Бити коридор для евакуації. В цей час лунає постріл. We are looking for the snipers on the roofs. Well, we can't see them right now. Jesteśmy w najwyżej położonym miejscu w tej chwili, można powiedzieć, w Kijowie. Nikomu jeszcze nie udało wejść się na dach Pałacu Październikowego. My tu jesteśmy i pokazujemy Państwu, co dokładnie dzieje się w tej chwili w Kijowie. Proszę spojrzeć po mojej prawej stronie, barykada przy metrze Arsenał, za hotelem Ukraina. Tutaj w tej chwili toczą się jedne z najcięższych walk. Manifestujący, którzy około godziny 8-9 czasu Kijowa. Jak widzą Państwo te seledynowe budynki, to mniej więcej w tamtym miejscu jest właśnie ulica, która prowadzi do siedziby prezydenta. Tam jeszcze w październiku i w grudniu dochodziło do bardzo brutalnych walk milicji z Berkutem, ale... Не видно, хлопці, звідси снайпера не видно поки що. Але ж вони стріляють звідти з БТРів. Над БТРами стоїть 4 снайпера. Ну от там, де ці БТРи, то 4 снайпера. У них 2 снайперські гвинтівки, 2 автомати. Де БТРи? Біля БТРів, над КАМАЗами. Там 4 снайпера. А тут поки що не бачимо. Але сюди, чуєте, ви не висовуєтесь, сюди стріляють.
Сюди стріляють, ви бачите, знімаю як з руки. Це де, на Кадміні? Ні, не на Кабміні, а на самих тих КАМАЗах, які стоять. З КАМАЗів виглядає 2 снайпери, 2 автоматчика. Понял. Я наверх. Не знімаю. Поки не вийде, не доходить. Та там не передостань, Блядь, треба йти зачищати готель, бо це не діло. У четвер вранці бійцям самброту вдалося захопити Жовтневий, але просунутися далі неможливо, оскільки на готелі України працюють снайпери, які стріляють в спину, а вище по Інститутській дуже багато беркуту. Одного із снайперів ми засікли на передостанньому поверсі готелю. Аби його не викрили, він висував із вікна лише дуло рушниці і стріляв, очевидно, зі збройзглушником. Ці кадри в день розстрілів зафіксувала знімальна група «Фактів тижня». Так, щойно підходила друга група протестувальників, вони озброєні і вони шукають також вдалі точки для зайняття позицій для вогню. Sides boldly picking off their opponents. What is that? That window facing directly to us. Fuck! Okay, get the fuck out of here. That is coming straight out of that window. Which one? Up there. Okay. Yeah. Our hotel. That window. Which one? Okay. 1, 2, 3, 4, 5th row from the left. Second from the top. One that was open. Fucking fired. Well, I don't think he fired at us actually, and it might. Who knows which side it was? Who the fuck's firing at mine? This is obviously no kind of protection at all, but at least you can't be seen. Был человек в окне. I saw the shooter. He was wearing one of the protesters' green helmets. There are snipers using real bullets here. We've already evacuated people from the area. Слушай, можешь мне мыло Из окон гостиницы «Украина», я не знаю кто. Но снайпер, видать. Грудь попала. Парень так просил. Вот это что принесли? Блин, мы не успели. Сволочи.
Protesters have turned this hotel lobby into a field hospital. The injured are still streaming in. We've seen volunteers using bed sheets to try and treat the wounds, and some of the injuries at least appear to have come from live ammunition. Security forces have taken up positions on the upper floors of our hotel as well and have been shooting down protesters from there. Journalists have been targeted. The guy was standing, and then there was a shot from the Ukraina hotel, and he fell down. His chest was covered with blood. He was taken to European Square. He was still breathing and said, "Brothers, I don't want to die." 30 seconds later, he was dead. На Институтской стояли на баррикаде, то сверху с отеля «Украина». Ну, за час человек 8 положил. Даже какой за час, может, за полчаса. Вибачте, будь ласка, можете французькому телебаченні звідси глядати? DNC, де вони, за синім, чи де вони заховалися? Yes, but please be careful, because... Come on, we know what to do. So there are five snipers. Look here, I'll show you on. Look here, I'll show you on the screen, and then you show it. Where? Now, look, is the shot coming from the left to the right, and you can see the bullets going out and the smoke. Just here, I've seen the man. He's just behind the window. Behind the window, yes. You see the window moving? He was like hiding himself. And just under that window, you see the bricks? Yes, there are the shields. Look my finger. In the sense of my finger, you will see. The smoke was going out from there, from the left to the right. And I've seen the man on the window just above. Okay, thank you. Est-ce qu'on arriverait à faire une image ou pas? Ben, il faudrait tourner en continu, quoi. Ça, c'est toilette. We'll be careful. Je pense. Il faudrait que... Дима, вижу окно открыто тоже. А? Контролируйте окно. За деревьями стрелять не могу. Сейчас надо... Слышишь, друг, ты мне обещал, что это не будешь снимать. Ты хочешь снимать. Я бросаю музыканту. Вот только. Після того, як міліція почала застосовувати вогнепальну зброю, ряди протестувальників посилилися мисливцями. А мисливці приїхали, зрозуміло, з власною зброєю, і вони вміють нею користуватися. Ймовірно, саме тому, через наявність мисливців, і так знову пішов працювати снайпер. There was a shot from our side, from Ukraine hotel. That was the window on the same story, I suppose, that I'm in. Добре, заходь на сайт, я зараз з України транслюю, тут бойовими стріляють снайпери. Все. Давай. А чуєш, а протестувальники так само з АКМами, з Мосінками.
Так. Ну, одним словом, заходь в нет, дивись. Добре, відзвонися, давай. Especially those Ukrainians who live in Western Ukraine. A shot from Ukraine hotel. That was from the roof. Треба повідомити. Снайпер працює з готелю Україна. Беркута були у Жовтневому. Ми брали Жовтневий. Снайпер стріляв з готелю України. Кожен постріл або в шию, або в голову, або... And they kept coming. Then we met Irina, unemployed single mother of two, now wielding a Molotov cocktail. 3 снайпера справа, 2 зліва. Будьте обережні, будь ласка. One on the left side and another one on the right side. 2 snipers. On the roof. Yes. That's what they were looking out for, in a square that is eerily overlooked. Тут же радикалы решили устроить засаду на якобы засевших на верхних этажах снайперов. Хорошо видно в руках боевой пистолет ПМ, еще у одного охотничье ружье. Позже тревога оказалась ложной, этажи проверили, никого не оказалось. Persuadé qu'un tireur embusqué se trouve sur le toit. Sous nos yeux, il menace le personnel s'il refuse de les aider. Le peuple vous jugera avant de s'en prendre à nous. Allez, vas-y, dégage. Винесли цього снайпера, можливо, навіть було на нашому поверсі, на 10-му поверсі, не поверхом нижче. Але це не наш? Наша самооборона його винесла. Наша самооборона зараз бігає з калашами тут. Це не то. З калашами вони зараз. Мікро-USB. По готелю. Це заряджати банку. Що зараз понесу. Хлопці, щойно підійшли наші самооборонці. Вони дуже просять, щоб ніхто не виходив до готелю України. Звідти працюють 3 снайпера. Відстрелюють наших людей. Будь ласка, хто стоїть на вулиці Інститутській, на тій барикаді? Не випускайте людей. Їх просто відстрелюють з готелю Україна. Наголошую, на вулиці Інститутській снайпери відстрелюють людей. Не виходьте за барикаду. Got a view across Institute Sky Street. More and more protesters are venturing out now, trying to keep fueling the fire and building those barricades at the front there. We're not exactly sure which building the sniper is in, but so quite frankly, any of us here could get hit. Что случилось сначала? Снайперы почали стрелять. А ну как? Шаг по шаг, каждый минут. Сначала здесь были 2 фронта, да? А потом? Потім погнали, пристріляли там, погнали беркутят наверх. А тут засів снайпер і стріляв по наших людях. А ви бачили пакет? Потім снайпер сидів за машинами. Снайпер сидів під машиною, його зняли. Понятно. А потом? А тепер ми чекаємо. Чекаємо далі. Йдемо назад на барикаду туди вверх. А ви стріляли там, да? За них. После перших стрельба снайпер, да? Після того, як вони стріляли. А потом они убежали или что ли? Ну, вони ще там засіли, там ще є снайпер. Там ще є. Там ще сидять 2 снайпера. Понятно. Тут был снайпер, здесь был сидел. А зачем они просто убежали сразу? Потому что люди пошли уже, люди пошли. Понятно. Окей. Спасибо большое. Спасибо большое. А можно снимать лицо? What's everyone looking at? Just get this guy with the fingers on his bullet and the thing there. Руки на глаза. Спасибо. Андриенко, Кирилл Евсеев, Алена Центила, Максим Сокулик, Вячеслав Фролов, Сергей Коваль. Подробности Ось зараз момент цей. Була двоствольна рушниця і
Ну і схоже на гвинтівку з оптичним прицелом. I saw in my eyes 4 people who died, so it's very terrible, and there's few snipers, and the roof of this building all time shoot. Probably love to give you a better view of the Independence Square, which is just over here, but we were just shot at. We just saw a gunfire. It literally broke our window over here. You can see, I asked my cameraman to zoom in. We were standing meters, well, not even meters, maybe centimeters away, when a gunshot hit the room where we have a live position, where we have a live spot, where we're giving our broadcast. Та не Беркут. Не знаю, треба брати стволи. Коли там було стояли, то не зразу ззаду стріляли нас. Там снайпери наверху десь сиділи. А де наверху снайпер? На Україні, так? Так, на Україні. І там на 2 будинках теж сидять. Просто під перехресний вогонь попали. Через щит пробиває куля, ну що ви хочете? І це з правого боку. Це стріляли десь з боку Україна. Якщо з правого боку, і куля вийшла з другого. У меня есть только камерамен, но он не хотел прийти сюда, эстонская телевизия. Он сказал, что здесь опасно, сказал, что я буду чуть-чуть снимать с этого, у него большой такой камера. Відходимо! Це самоліквідація. Надо нести нахуй, відходимо нахуй. Ще не неси, завісу робити надо, що тут сидіти? Вони будуть наступати. Снайпер стріляє в цель, він не стріляє в автомат. Завісу, він не стріляє. Дим треба палити, дим. Машину тащи! Щиты сюда! Давайте сюда! Чули постріл, але Почули тільки стріл, але ж ми залягли. Устаємо, сябра одразу на смерть. Куля у вока. Ми його підняли, але потекла кров, і він одразу помер. Тобто це була бойова куля. Так розумію, з готелю «Україна». Але ми не були на передовій. Ми були там, де люди спокійно ходили. The snipers are shooting all the time. We can see them. They are hiding behind the tracks. It is impossible at this moment to burn the tracks using Molotov cocktails because they are too far away. And the protesters, they can't get close enough. To throw Molotov cocktail. Скажіть, будь ласка. We just heard the shot of the sniper, but they are not behind the tracks. They're not behind the tracks, so another group of snipers is working. Thank you guys. So another group of sniper is working. We still can't find them, but we shall try. Я не знаю, де ти гільзи, але гільзи були. Гільзи були самі. Please help me. Типу горілого будинку профспілок та вулицю Костьольна. Стрілки СБУ були і... Спрятались, бегом! Тихо! Не говори, ничего не говори, молчи! Цього будинку, він
чи я не знаю, ну почта там. Вони стояли якось напроти один одного, їй прошило з сторони спини через шию і пуля вийшла. Зараз дівчину снайпер поцілив вон з того вікна, люди бачили на даху. Окна, на которые показывал активист Евромайдана, это окна Дома профсоюзов. Да, накануне там был пожар. Это видно на кадре. Но внизу по-прежнему находились активисты Евромайдана. Там мощная КПП базировалась. Просто так в здание Дома профсоюзов не попасть. Девочку-медика снайпер снял с Дома профсоюза. Она шла действительно с саморанена. Нарезного, да? Да. Коло готелю Козацького, там 18, лежить труп. Рядом стояла медсестра 2 метри. Я признав, де це стріляв, Макдональдс. Од неї пулю двох, зразу, там, на місці. Це вже в мирній території. Тільки ж я туди просто прийшов, там бояться сказати зі сцени, скільки людей вже загинуло. Хоч зараз щитами стоїть, зараз щитами закривають трупи, бо снайпера ще там є, у зоні, це коло біля Макдональдса. Медсестру йшла. Біля готелю Козацький. Медсестру там 2 метри від Козацького готелю. Gana terreno en Maidán y muchos manifestantes creen que hay francotiradores. Desde hace semanas, pero esta otra imagen no es tan frecuente. Manifestantes con escopetas poco después de los combates con la policía. We got a lot of guns from there. Mais les manifestants, eux aussi, ont des armes à feu, essentiellement des fusils de chasse. Sous nos yeux, un d'entre eux. До готеля України ми зараз не йдемо. Там наші групи були, вони тільки вже повернулися. Друзі, до готелю Україна, прохання не йти. Ми залишаємося на барикаді на Інститутській. Не менше є перевірена інформація від нашої охорони. На банк Аркада декілька снайперів. Ще раз повторюю, на банку Аркада декілька снайперів. Це інформація від охорони. Якщо вона буде спростована, одразу давайте цю інформацію, щоб вона була спростована. Відповідають, що в цьому будинку можуть бути снайпери, ми були на верхніх поверхах, немає ніяких снайперів, поки що ми їх не знайшли, тобто ми ходили разом з представниками правого сектору та представниками самооборони, їх не знайшли. Špatně ukrytými puškami a samopaly. Důkaz, že střelné zbraně se šíří už i mezi odpůrci vlády. Okolo mě З тих домов стріляли снайпери. Знову повідомляють, що на готелі Україна снайпер. На готель Козацький поліз чоловік 5 хвилин тому. Незрозумілий. Вот только что все кричат, что вот там где-то снайпер сидит, короче, на Украине. Немножко стало страшнее. Не видно отсюда. Просят, чтобы на сцену передавали. Молитесь за нашу страну. Да, вот передают как раз сейчас, что вот там работает снайпер. Поэтому продолжайте молиться за нас, за страну нашу, за всех этих людей. В якому номері тільки базуються цих ублюдків? Заберемо і привеземо сюди на сцену. Очень жутко. Так чи ні? Саме, друзі, дивимось. О, это снайпер был. Що треба потрібно звертати? Ладно, все, пока. Кого-то убили, блин. Нифига себе, прямо здесь. Возле меня Откуда стреляли? С Украины. С Украины? По направлению смотрите? Да,
Сюда упал? Надо передать, у кого есть связь, туда на сцену передайте, что с Украины опять снайпер стреляет. По рации передайте, с Украины стрелял снайпер. Только что человека убили. Что? Вот же суки, блядь. Почти самый вверх. Вверх не дождю. Вот здесь прям. Gerade eben war ja ein pfeifendes Geräusch zu hören. Die Leute hier sind sofort in Deckung gegangen. Die vermuten, dass es ein Sniper war, ein Scharfschütze. Etwa 10 Meter von hier in diese Richtung lag oberhalb der Treppe lag ein Mann auf dem Boden, der ist abtransportiert worden. Die Aktivisten hier vermuten, dass ein Scharfschütze vom Hotel Ukraine auf dem Dach hier auf jemanden geschossen hat. Der Verletzte, der eben angeschossen wurde von dem Scharfschützen, wird hier gerade abtransportiert über den Maidan zu einem Krankenwagen. Sniper injured him from Hotel Ukraina to Жовтневий. Слава Україні! Друзі, до мене постійно сюди приходять люди і кажуть про снайперів на готелі Україна. Я зараз хочу звернутися до керівників, до власників цього готелю. Попереджаємо останній раз. Якщо не надасте інформацію, хто там і в якому номері, якщо не допоможете нашим самообороні знайти цих ублюдків, з вашим готелем буде те саме, що з профспілками. Більше стримувати не можу. Я правильно кажу. Попереджаємо останній раз. Димо там вже є. Later that night, Andriy Parubi's Maidan security men were roaming the upper floors of the hotel, knocking on doors, including our own, looking for a sniper. Оце ті постріли, які були вдень, вони були от з того крила, але не з бокових вікон. По-моєму, з боку, з крайнього. Бачите, де мужик стоїть наверху? Бачите? Ну чи баба, ну от там. То або під ним відразу, або два під ним. Ось, от з тих вікон були постріли. Тому що я бачу, як вони закривалися. Тобто постріл, а потім вікно закрилося, видно ще бліки. Тому що сонце світить. Або під нею відразу, або друге. Цього я вже не скажу. удобно ту сторону прострелити, чи під вами. Оце то, що було там. А зараз ще якийсь снайпер бігає тут по Україні і його шукають. Не ясно де. Але десь по Україні, десь там або в одному, або в другому крилі на виступах, тому що тут найбільш далі точки. Дивіться, от бордюр, бачите, двойний Да, бордюр. оце, яка- Ото поверх, який то всередині то восьмий. Восьмий. Да. І зверху Далі, трошки. дев'ятий. Оці, 8, 9. Оце 8, 9, Тобто, оці або бокові. там- Да, отут. Ці два, так? Оці. Тобто треба 10, 9, 8, оці всі. Куди вони стріляли? 30, тут 36 Ну так, да, ну так, збоку. і 35. От з того дивіться. В туалеті, підожди, в туалеті там була грязь. Може дійсно з туалета вали? Зараз подивимося. 8, зараз Дивіться, значить 10, 9, 8, давай. Ні, дивіться, восьмий, ото всередині. Все, ні, просто ми на 11-му, да, на 11-му. 8, 9, 10, 11, де світиться. Тобто, ну, а я б взагалі всі перевірив. Ми так і робимо. Да, 11:36, Внизу, що там дивиться? 10:36. Слухай, ти не бачив звідки звідси десь пуляли, ні? Бачив, я казав хлопці. Звідки, з якого? Ну десь, напевно, з 10-го чи 9-го. А з якого? З крайнього? З туалета? З крайнього. З туалета, да? З маленького, да? Так. Хлопці! Я казав це вже, хлопці. Знаешь, я просто технически пока себе это представить не могу, потому что у нас тут бегает снайпер по этажам, знаешь, и у нас сейчас очень ограничен доступ, то есть никто сейчас даже не выходит из отеля, и мы просто не сможем спуститься в реальность, потому что реальный снайпер тут все блокировано.
Дивися, ти вже снайпер був у нас на поверсі. Дивись, яке є прохання. Снайпер був у нас на поверсі. Я с ней вижу на